Більше про відновлення українських захисників, зокрема технології протезування, обговоримо з В'ячеславом Запорожцем, засновником та керівником реабілітаційного центру «Титанові», та Владиславом Беседою, ветераном Збройних сил України. Панове, я вас вітаю в нашій студії, дякую, що прийшли. І принагідно хочу привітати вас зі святом. Дякую за те, що захищаєте Україну і робите все можливе для нашого народу. Дякуємо, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, давайте почнемо з вас, пане Владиславе. Скажіть, будь ласка, за яких обставин ви втратили руку? Да, мій підрозділ на початку широкомасштабного вторгнення виконував бойові завдання в Донецькій області, поблизу населеного пункту Дружківка, приблизно в ніч з 23 на 24 число, це перший день війни, нашому підрозділу була команда про перебазування в інший позиційний район на запасну позицію. В подальшому я повернувся на основну позицію після перебазування, щоб відводити техніку, яка там залишилась. І приблизно 4 годині ранку, 24 числа, нам була команда про готовність номер 1, була дана команда. Я висунувся в закріплений раніше окоп, з хлопцями зняли оборону. І приблизно в 4:20 ранку по нам був здійснений ракетний удар 3 ракетами типу «Калібр». Під час другого влучання ракети я отримав поранення, і мені перебило руку в 2 місцях, там, де кість і біцепс. І попало в бок, там посікло повністю весь бік, якби попали осколки прямо в бруствер, і так і попало. Який був процес реабілітації, відновлення? Хто вас підтримував? Ну, в першу чергу, дружина моя підтримувалася найбільше, тому що вона була поряд постійно. На той момент вона була просто дівчиною, довгих стосунків у нас з нею не було на той час. Ми з нею там буквально пару місяців тільки зустрічалися. І вона відразу приїхала там в львівський шпиталь, була поряд зі мною. У мене був розрізаний живіт. Вона, що можна сказати, виходила мене, тому що я не міг ходити там. Потім розпочав там вставати, ходити потихеньку. І от велика подяка їй, також батькам, друзям. Хочеться подякувати командиру, який подальшому взяв мене на службу. Він загинув. Я там вчора теж на ефірі був, казав, що командир мій загинув, командир бригади Віктор Полив'яний. І хочеться цим людям подякувати за те, що були поряд. В'ячеслав Васильович, який в подальшому взяв мене на реабілітацію. Також дякую вам, В'ячеслав Васильович. Уже неодноразово дякував, ще раз хочу вам подякувати, який постійно підтримував і був поряд. Коли постало питання протезування. От які були ваші думки, який протез обирати, що робити? Ну, в першу чергу, хочеться сказати, що на своє протезування я збирав повністю сам кошти. Є ж державне протезування? Ну, на той момент, коли мені хотіли ставити протез, держава виділяла тільки 900 тисяч, а коштів потрібно було близько 4 там, мільйонів на нього зібрати. Тобто, і зараз на даний час курс взагалі виріс. Там держава виділяє 2,3 мільйони, а на протез потрібно 4 мільйони. Тобто все одно державних коштів не вистачає, в принципі, держави. І якби вони намагаються там підняти щось, але ну, цього недостатньо. І ну, сподіваюся, що держава буде рухатися в напрямку і підвищиться такі ціни, щоб хлопці могли отримати найсучасніші протези і ними користуватись подальшим. Що це за протез? Як він працює? Він незвичний. Я коли вас побачив, ну, ви відрізняєтеся. Це, можна сказати, це найкраща рука, яка зараз взагалі в світі є. Тобто це найсучасніший протез. Тут 16 датчиків, система COAPT, американська розробка. Лікач Філавер, також американська розробка. Ротатор, який відповідає за оберти кісті, американська розробка. Кістаска, це Австрія. Ці 16 датчиків, вони приймають сигнали від моїх м'язів, тобто я до сих пір відчуваю свою руку ліву. Ви відчуваєте руку? Так, я відчуваю свою руку. Це, раніше це був фантомний біль, зараз це просто фантомне відчуття, тобто я відчуваю. І за допомогою цього фантомного відчуття я можу керувати цією рукою. Мені додатково зробили операцію та ретно-м'язову реінервацію. Це коли нервові закінчення, які залишилися, ну, від руки, там, да, їх обрізали, були невроми, тобто нерви взагалі завжди ростуть і шукають своє закінчення. Тобто, коли мені там, ну, вскрили все, то в мене були невроми. Їх от видалили,
і перешили до м'язів грудей, спини, попідшивали до окремих м'язів і додатково додали сигнали для цього протезу. Тобто ці 16 датчиків вчитують тепер сигнали ці. Пане В'ячеславе, поясніть нам, будь ласка, як взагалі таке можливо, щоб людина керувала механічною рукою? Це біоніка. І нам дуже приємно, що рік тому ми почали працювати з Рікардом Бронемарком, шведським хірургом, який привіз технологію остеоінтеграції. Він також є засновником Інституту біоніки. Він нас познайомив з фахівцями. Це професор Інституту біоніки Макс Ортіс-Каталан, який нам розказав, що таке біонічна рука, як вона управляється, що потрібно робити ТМР. Оце, як кажуть, волшебство з нервами, пластику нервів. І завдяки доступу до світових технологій професори ці взяли нас за керування, направили. Перше питання було, от ми так із Владом познайомились, протезисти направили його до нашої клініки, бо таку операцію до цього робили тільки в Німеччині. Рікард Бронемарк. Досвіду, можна сказати, світового немає. Світовий досвід є. В Україні такі операції по таргетно-м'язовій реінновації не робили ще. Хоча це досить відома, описана в підручниках технологія хірургічна. Рікард Бронемарк нам допоміг. Він запросив професора Йонаса з Фрайбурга, німецького, який разом з нашими хірургами, з трьома, з Галузинським, Лінієнко та Гайовичем, зробили операцію Владу по ТМРу. Тобто перше питання було зробити сигнали, а нам потрібно щонайменше 6 сигналів, бо щоб управляти біонічною рукою, треба лікоть, ротатор і кість, хоч би 2 сигнали. У Влада стоїть кість 6-канальна, тобто на неї можна 6 сигналів подавати. І от ми відтворили 8 сигналів у Влада, зараз є постійно роздільні. І дійсно фантомна біль зараз допомагає, вона вже не біль, а це вже віртуальна рука. Тобто мозок відчуває, що це віртуальна рука. Да. І оцей проєкт, це перший вдалий проєкт. Зараз вже 14 військових отримали такі операції технології ТМР. І після цього ми почали тренуватися на КОАПТі. Це спеціальний тренажер, який тренує цю фантомну руку. І потім почали протезування біонічне, замовили комплектацію. Це все їде з-за кордону, це десь 2-3 місяці. І от зараз результат ми маємо от такий. Влад не просто наш пацієнт, він ще й співробітник, він мій заступник, він займається фандрейзингом. Після того, як ми його прооперували, я пам'ятаю той день, через тиждень ми його виписали, він до мене підходить і каже: «Вячеслав Васильович, я хочу бути корисним, я хочу допомагати вашому центру в зборах, в тлумаченні, як це все виглядає, щоб допомогти більшої кількості наших поранених втраченими кінцівками». Але таке протезування дороге і не оплачується державою. Звідки тоді брати гроші звичайним ветеранам? За цей рік ми вже пройшли такий досить потужний шлях. Ми співпрацюємо з фондом соціального захисту осіб з ампутацією при Мінсоці. Спочатку держава протезувала косметичним або механічним протезом. І тільки через рік можна було подаватися на сучасний біонічний проект, сучасний біонічний протез. І перше, що ми зробили, ми змогли фонду доказати, що при складній високій ампутації плеча потрібно зразу ж робити біонічну руку і не витрачати на косметичний протез гроші.
Потім треба було порахувати, зробити кошторис і затвердити вартість граничну цього протезу. Спочатку вона була біля мільйона, потім 1 900 000. Зараз, от влітку цього року, ми ще зробили один крок і вже маємо на біонічну руку протезування плеча 2,3 мільйона гривень. Це вже досягнення. А на біонічну руку з вичленуванням, як у Влада, коли відсутній плечовий суглоб, ми маємо 2,8 мільйона гривень. Цього все рівно недостатньо, тому ми використовуємо фандрейзинг, от в якому Влад якраз і великий фахівець, він розкаже нам, як робиться фандрейзинг. Ось через соцмережі ми робимо кейси під кожного ветерана. Так, я постійно там звітую в соціальній мережі. Ми постійно, якщо збираємо кошти на якогось окремого пацієнта, тобто це може бути або протезування, або операція з остеоінтеграції, або взагалі просто операція по встановленню ключового суглобу, колінного суглобу. Тобто, і на це все, коли я збираю кошти, я постійно своїм підписникам я звітую. Тобто по кожному випадку я виставляю потім звіт. Якби є своя довіра, тому що я збирав в першу чергу на своє протезування. Ну, мені допомагав також людина, яка також веде твіттер, Володимир Шередега, який там зібрав взагалі мені близько 4 мільйонів на протезування. Велика йому подяка, якщо він це бачить. Скажіть, де вас знайти? Просимо всіх от знайти сторінку Владислава, долучатися до зборів, допомагати нашим військовим. Да, це сторінка в твіттері, пан Бесіда, ви можете підписатися. Постійні збори я викладаю, постійно звітую. Якби можете почитати коментарі, всі взагалі довольні, раді, що якби все прозоро максимально. І то я сам люблю прозорість, що все було максимально, тому що мало які фонди або ще що, ну якісь збори, там мало хто це звітує. Мені ніколи це не подобається. Тому що, ну, якби якщо ти збираєш кошти, ти маєш там відзвітувати. Я вважаю так. Скільки ви вже користуєтесь таким протезом? Два тижні тільки. Що вже можете робити? Ну, можу вам руку пожати. Можу вам попробувати. Давайте спробуємо, щоб ви мені потиснули руку. Давайте. Що, я пощу таке? Підніму. Давайте сильніше. До характерного хрустку. Хрусту кісток. Це максимально, що от ви можете стиснути? Я просто зараз не хочу, тому що потрібно підготуватися морально. Тобто, ага, це не все одразу. Ти коли розпочинаєш користуватися, деякі рухи на психологічному рівні тобі важко зробити. Тобто, наприклад, я переживаю, що там сильно зіжму руку і потім там прокручу кість. І вийде, що так, що я вам там викручу руку цю. Да? І з-за цього ти психологічно маєш налаштуватися, постійно потрібно там, ну, ходити, там, стискати ту руку, комусь спробувати і тренуватись це робити. Там, там, потрібно щось відпрацьовувати. Любий жест, щось ще постійно працювати, постійно записувати. Тут стоїть комп'ютер, який все щитує, і постійно його потрібно навчати. От так же саме з цією рукою. Тобто це постійна практика? Так. Що ще вмієте робити? Ну, неї можна повернути, вона поворачується на 360 градусів. Ну, якби. 360 градусів, її можна опустити, підняти, зжати. Тут до 16 хватів, але та я другий тиждень користуюсь. До 16 хватів що 16 це? Хватів ти можеш налаштувати на цій кісті, тобто і постійно переключати. Наприклад, взяти щось двома пальцями, покласти руку на мишку. Там, тобто, навіть мишку можна користуватися? Ти можеш налаштувати окремо кожен палець, який жест хочеш. Тобто ти сам можеш собі створити любий хват на цій кісті. Але потрібна практика. Так, потрібна практика, є програма, яка відповідає за цю руку, і в цій програмі ти все налаштовуєш. А спортом можна займатися з цією рукою? Можна, але вона скільки коштує, я вважаю, що це дуже... Можна якби, пошкодити. Так, да, вважаю, що можна. Вона вода не проникне, це кість, але заплативши такі кошти, я вважаю, що це якби не... Я б цього не робив особисто. Можливо, хтось її зробить, але особисто я б такого не робив, тому що якби... Згоден з вами. Давайте продовжимо бесіду. Спочатку подивимося матеріал, як проходять реабілітацію ще наші захисники.
І потім продовжимо. Отже, йога на світанку, психологічні тренінги, масажі, смачна їжа, а ще відпочинок на березі моря. Такий інтенсивний курс відновлення для своїх бійців розробили 36-та окрема бригада морської піхоти імені Михайла Білінського та 126-та окрема бригада тероборони Одеси. Поки ще це пілотний проєкт, а якщо він буде вдалим, програму поширять на всі військово-морські сили. У таборі вже побував і наш кореспондент Андрій Анастасов. Далі його ексклюзивний матеріал. Лише кілька днів тому всі вони були на передовій. Херсонщина, Харківщина – ділянки, де відбуваються найзапекліші бої з ворогом. Тому в очах і тривога, і втома, та важко дібрати слова, щоб описати пережите. Стан психічний дуже важкий. Багатьох для того, щоб далі працювати на передовій, треба відновлюватися. Ну, відпочити думками. Не можна сказати це одним словом, багатьма. Відволіктись. Navy Camp – така назва табору, який на Чорноморському узбережжі організували 36-та окрема бригада морської піхоти та 126-та окрема бригада тероборони Одеси. На світанку у бійців йога, далі релаксація. Почуйте звуки, які вас оточують. Почуйте мій голос, який буде супроводжувати вас на протязі всієї релаксації. Головна мета – нормалізувати психоемоційний стан військових. Для цього тут створили максимально безпечне та дружнє середовище. Багато часу приділено груповим сеансам із психологами, за бажанням – індивідуальні бесіди. Часто людина навіть не розуміє, що з нею, чому так. Ми також роз'яснюємо ці моменти. І вже після цього людині стає зрозуміліше, що той стан, в якому вона знаходиться, він може бути нормальний для тих ненормальних обставин, в яких вона перебуває. І надаємо техніки необхідні для того, щоб нормалізувати ці стани, наприклад, не тільки тут, але і безпосередньо при виконанні бойових завдань. Такий комплекс відновлення ретельно розробляли фахівці на основі попереднього досвіду. У кожній групі по 20 військовиків, а сам курс триває 5 днів. Знаєте, це не досить такий великий термін, але і не дуже малий. Якраз це сама та достатня кількість днів, золота середина, яку ми можемо собі дозволити. Щоб це відпочили, повернулись, відразу стали в стрій і погнали далі виконувати успішно бойові завдання. Саме тому програма дуже насичена. Тут і культурологічні лекції, і зустрічі з істориками, краєзнавцями, і спортивні години. Інструктор навчає, як триматися в гарній фізичній формі, навіть без додаткового обладнання. Моя ціль тут сьогодні – дати певний алгоритм дії та методику, яку вони зможуть використовувати самостійно, без участі тренера, для того, щоб займатися собою і навіть на позиціях. Да. Та, звичайно, відпочинок біля води. Сергій у морській піхоті з початку повномасштабного вторгнення. На фронт пішов добровольцем. Раніше працював менеджером на заводі, тепер артилерист мінометної батареї. Чоловік лише другий день у таборі, але, каже, вже відчуває внутрішній спокій та нарешті виспався. Це перше нові люди, нова обстановка, нові заходи, взагалі нові, те, з чим ми не стикаємося, як це психологічна розгрузка. Як для мене це впливає дуже позитивно. Ну і море відновлює прекрасно, я вважаю. А ще смачна і різноманітна їжа, дозвілля, щоб просто відпочити на свій розсуд, і масажі, лікувальні для реабілітації і класичні техніки. Тому що хлопці військовослужбовці, у них броня, у них постійні проблеми зі спиною. А класика – це так чисто. Відвести душу, розслабитися, відійти від всього, скажімо так. Просто в момент побути з собою і відчути щось комфортне, приємне. Поки що такий табір – це пілотний проєкт. У бригадах хочуть зрозуміти, наскільки результативним є курс, що треба виправити, а що додати. І в разі успіху планують його і в інших підрозділах. Ми хочемо імплементувати це на всю морську піхоту, а також потім на військово-морські сили, на всі, тому що воюють і льотчики наші, і водолази, і плавсостав воює, і частини спецпризначення військово-морських сил. Тому це потрібно усім. Navy Camp встигли відвідати вже 4 групи морпіхів. Відгуки від самих військових і від їхніх командирів позитивні. Вони починають говорити,
І це, мені здається, перший крок до того, що людина приходить в нормальне відчуття, в нормальний стан. Йому треба виговоритися. Це потрібно реально не в контексті якоїсь частини чи якогось там невеличкого підрозділу, а це потрібно реально, тобто, на державному рівні. І ті хлопці, які вже працюють там з 22-го року, вони вже втомилися психологічно дуже сильно. А психологічний стан – це не менш важливий, як і фізичний. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини. Продовжимо розмову з гостями нашої студії. В'ячеслав Запорожець, засновник та керівник реабілітаційного центру «Титанові», та Владислав Беседа, ветеран Збройних сил України. От, власне, в закінченні сюжету йшла мова про психологічний стан. Це теж дуже важливо. Наскільки на психологічний стан впливає протезування? Ну, взагалі, коли в тебе немає руки, багато ветеранів звертають на це увагу і, наприклад, бояться вийти там на вулицю, і щоб люди там побачили їх без руки, без ноги. Тобто вони комплексують, так? Наприклад, в мене був косметичний протез, який мені поставили там, ну, в 22-му році. Я був запротезований, я користувався ним до цього моменту, поки мене запротезували біднішньою рукою. І це була просто, я його постійно носив, тому що я хотів пройти весь етап від класичного протезування до біонічного. Тобто я носив цей корсет там, літом, він там натирав, мені напарював, я його все одно носив, якби, тому що ну, потрібно було прибрати якийсь перекос там спини, чи, ну, тобто, щоб все, всі ці фактори не впливали на організм. І якби багато ветеранів звертають на це увагу, тому що нема руки, і якби все, у нього якби життя на цьому закінчилась. Тобто, ну, якби так. А біонічна рука, наприклад, в чому різниця? Да? Класична вона, да, вона схожа на твою руку, якби підбирають навіть по цвіту. Ну, в неї немає ніяких функцій. Тобто вона не виконує ніяких функцій, вона просто в тебе висить. Ти ходиш, вона просто тіліпається все. А коли ти заходиш з біонічною рукою, наприклад, кудись там в магазин чи кудись, то люди відразу звертають увагу, вони розуміють, що це в будь-якому випадку це ветеран, який там захищав державу, підходять там, дякують, пропускають черзі. Тобто реагують на це і якби стає приємно від цього, тому що люди бачать і дякують тобі за це. Пане В'ячеславе, Владислав сказав, що от звичайні протези, вони кріпляться і заважають, вони натирають так тіло. Як кріпиться такий протез, біонічний? Я вже розповідав про нашого Рікарда Бронемарка, шведського хірурга. Саме ми вийшли на нього, нам треба було вирішити питання кріплення протеза плеча і стегна при короткій куксі. Коли залишається короткі 5 см, 10 см, ми повинні класично робити корсет. Корсет натирає, дуже незручно, і хлопці не користуються таким протезом. І в світі існує така технологія остеоінтеграція, коли вживляється імплант титановий в кістку, велику кістку, і потім через абатмент, такий стрижень титановий, прикріплюється вже протез. І у нас, на жаль, дуже багато ампутацій верхніх кінцівок. Називаються вони 1/3 плеча, їх десь біля 80%. Ампутації верхніх кінцівок. Чому? Це пов'язано з накладанням турнікета, турнікетний синдром. Турнікет треба накладати високо, тому хлопці втрачають руки дуже високо. І в цьому випадку технологія остеоінтеграції вирішує питання кріплення, і біонічна рука на всі 100% працює. Таке ж саме у нас і з протезуванням нижніх кінцівок. От я й хотів це спитати. Рука, зрозуміло, треба бути функціональним, треба щось взяти, відкрити, принести. Нога. Якщо подивитися там американські, наприклад, чи натовські стандарти, які датовані ще там 50 років тому, то там написано, що військовий, який втратив кінцівку, повинен вже через 10 років через 10 днів вже вертикалізуватися. І для цього придумані тимчасові механічні такі накладки,
які дозволяють йому встати з ліжка. Це дуже важливо. Причому це важливо не тільки для фізіологічного стану, а це саме важливо для психологічного стану. У нас зараз дуже багато високих ампутацій стегон. І тут, на жаль, на протезування такого військового йде і 6 місяців, 3 місяці – це формування кукси, загоєння ран, а потім тільки ми починаємо протезування. І тут теж ми зараз звертаємося до держави з проханням дозволити військовим, які активні, які залишаються на службі, дозволити їм використання електронних колін. Це підвищення мобільності, четверта мобільність. На такому коліні можна ходити, і ви навіть це не побачите, да? І гарно відчувати себе. І тут ми працюємо з цим, вже подали такі зміни до постанови 518, і ми просимо, щоб на підставі висновку ВЛК, тобто хірург-травматолог військовий дає свій висновок, розробляється індивідуальний план реабілітації, реабілітолог підтверджує, що да, цьому хлопцю він буде, можна поставити електронне коліно, і він буде ходити. І на підставі цих пакету документів держава оплачує електронне коліно. І ми знову стикаємося з граничними цінами. От зараз я взяв в студію, це топові електронні коліна. Отобок Сілех, це найпопулярніше коліно, воно коштує 1 600 000 зараз. Курс підвищився, а гранична ціна на таке коліна 1 200 000. Тобто 400 000 треба збирати. Коліна Genium Atabok – це коліна саме мобільне, на якому можна бігати. Це для військових, які залишаються в строю. Воно коштує 3 мільйони. Таких, насправді, таких хлопців небагато, може 1%. І я думаю, що держава може дозволити хлопцям, які залишаються на службі, інструкторами, які будуть активні, дозволити такі коліна. Да? Дозволити бути корисним своїй державі. Да. І є дуже чудове коліно Осор Ріо. Воно трошки дешевше Сілега, ну теж гарно себе показало. Теж для служби в штабі. От на механіки ти не знаходишся. Скажімо так. І навіть на спортивному не замінить? Так. Да. Ну, для спорту, для змагань інші протези. Тут, до речі, у нас можна відмітити, що у нас дуже гарні граничні ціни, є різний вибір. То для заняття спорту можна за рахунок держави зробити непоганий протез. На жаль, підказують мені редактори, що час наш добігає кінця. Я вам дуже вдячний за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію, за цю цікаву розмову. Знову ж таки, вітаю вас зі святом, дякую вам за все. І будемо раді вас бачити ще в нашій студії. Дякую вам. Гарного вам дня. Гарного дня. Я нагадаю, що гостями нашої студії сьогодні були В'ячеслав Запорожець, засновник та керівник реабілітаційного центру «Титанові», та Владислав Беседа, ветеран Збройних сил України.